Вітаю у студії телеканал «Відкритий». Для вас працює Марія Трибушенко. Як завжди, о цій порі новини. І про головні події на цю годину дивіться далі. Пожовтіла. Від 7 грудня Дніпропетровщина у жовтій карантинній зоні, бо ситуація з ковід покращується. Нових заражених в регіоні 183, водночас долали хворобу 2140 людей, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Стабілізація захворюваністю спостерігається в інших областях. В Україні зафіксували понад 8600 випадків коронавірусу. Натомість одужали майже у 2,5 рази більше – 23 тисячі пацієнтів. Відтак, третина регіонів із червоної зони під небезпеки перейшли до жовтої. Там зараз 14-25 територій країни. У помаранчевій зоні лише Полтавщина, а в червоній залишилися 10 областей. У регіонах, що потрапили до жовтого списку, зменшились показники захворюваності, впала динаміка госпіталізації і, відповідно, заповненість ліжок. Проте це аж ніяк не означає, що в цих регіонах суттєво послаблюються карантинні обмеження. Навпаки, навчальні заклади у жовтій зоні працюють точно за умови 100% вакцинації працівників. Проте їх закриють, якщо на самоізоляцію потраплять понад 50% учнів та співробітників. Крім того, в жовтій зоні під забороною масові заходи, а міжобласні та міжнародні перевезення, як і раніше, доступні лише за наявності сертифікату про щеплення. Врятувати життя, відсканувавши QR-код, літні люди, а також хворі на епілепсію, діабет чи амнезію, тепер безпечніше можуть пересуватися містом. У разі несподіваного приступу допомогти їм можна буде через спеціальний соцбраслет на руці. Часто густо непритомних на вулиці сприймають за нетверезих, натомість такий браслет засвідчить – людині потрібна допомога і важлива кожна секунда. Відсканувавши QR-код, можна дізнатися, які ліки приймає людина та кому з її близьких можна зателефонувати. Як працює соцбраслет – дивіться далі. Група крові, дані про алергію та навіть показання до ін'єкції інсуліну. Ця та інша інформація тепер у дідусів та бабусь на зап'ясті. Підопічним соціальних тер-центрів Дніпра роздали спеціальні браслети з QR-кодом. Ці пристрої стануть у пригоді, якщо людині посеред вулиці зненацька стало зле. За допомогою телефону можна відсканувати QR-код і отримати повністю інформацію про власника браслета. Прізвище, ім'я, по батьку, довірені особи, родичі, яка хвороба переслідує людину, яка є алергія, які основні препарати сьогодні приймаються цією людиною. Пані Наталія на здоров'я не скаржиться, але про всяк випадок браслет наділа. Йде діло к старості, все може бути, так що браслет завжди – це потрібна річ. Пані Юлія Вікторівна інсулінозалежна. Жінка каже, завдяки даному браслеті тепер може сміливо гуляти містом. Бо якщо стане зле, їй зможуть викликати швидку або повідомити про стан родичам. Номер довіреної людини також у браслеті. Я вказала діабет, тому мало якась кома або що, зразу побачить, що діабет, мене можуть вивезти із цього стану. Я дуже рада, що у мене зараз є такий браслет. І мені любу хвилину можуть допомогти. Соцбраслети – благодійна ініціатива громадської організації «Фонд соціальних ініціатив». Поки що їх виготовили 600. Їх розподілили серед територіальних центрів Дніпра. Там пристрої можна й отримати. Кожен, хто отримує браслет, він підписує обов'язкову згоду на обробку своїх персональних даних. Ми зібрали інформацію, в першу чергу, хто більш активний і у кого є такі важкі хвороби. Соцбраслет унікальний, кажуть автори проєкту. Аналогів в Україні немає. Ольга Величко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Сьомого грудня в Україні День місцевого самоврядування. Це свято тих, кому люди на місцях довірили представляти їхні інтереси та розбудовувати їхні села та міста. Щоб зробити їх комфортними та затишними, потужний поштовх для розвитку українських територій дала децентралізація. Зокрема, завдяки їй за останні роки бюджет Дніпра збільшився в кілька разів, а місцеві жителі стали активніше брати участь у різних проєктах, спрямованих на покращення життя. Ми бачимо ці результати, що вже у місті змінюється. Це от і нові парки, той же самий парк «Зелений гай», це нові тролейбуси, вже не ті старі радянські, а вже нові, побудовані на ЮМЗ.
Також це відремонтовані вулиці, відреставровані будівлі. Місцеве самоврядування – це вся територіальна громада. Це можливість кожного жителя отримувати інформацію, впливати на розподіл якогось бюджету, наприклад. І це такі, знову ж таки, в широкому сенсі суспільні відносини саме жителів, які впливають на такі локальні зміни. ОСББ, ЖБК, органи самоорганізації населення, в принципі, прямо прописані в законі. Це така первинна ланка, це той здебільшого рушійний механізм, який дозволяє створювати продукт, і вони саме роблять суспільний запит. Підведуть воду, а згодом оновлять лавки та урни. У сквері героїв на житломасиві «Перемога» у Дніпрі облаштовують сучасну систему поливу. Місцеві розповідають, давно просили провести воду до їхньої зеленої зони. Ще декілька років тому на місці скверу були самі чагарники. Тож люди самотужки почали облагороджувати ділянку. Висаджували дерева, кущі та квіти. З часом сквер героїв став просто невпізнаним. Він став справжньою візитівкою житломасиву. Люди приносили, сами делали проект, сами делали дизайн, приносили люди растения. Ну и в результате получилось очень красиво. И стали писать в Фейсбуке, что райский уголок на Победе. Здесь на самом деле были сдачи, люди приносили очень хорошие растения. Вот, и цветы, здесь весной вообще такая красота была. И мы обращались, что нужен полив, потому что люди шлангами, ведрами носили воду для того, чтобы эту территорию как-то привести в порядок. Работы почалися буквально там тиждень тому. Почали влаштовувати тут 800 квадратних метрів цієї зеленої зони. Буде влаштовано 100 метрів водогону. І також буде влаштовано два колодці для розподілу цієї води по цій території. Краплина добра – волонтерська хроніка. У Слобожанському презентувала книгу про волонтерів. Авторка – почесна громадянка громади та волонтерка з досвідом Надія Таршин. На творчий вечір завітала її знімальна група «Відкритого». З нагоди Дня ЗСУ та Міжнародного дня волонтера в Центрі культури та дозвілля «Слобожанський» творчий вечір поетеси та волонтерки Надії Таршин. 7 років свого життя жінка присвятила допомозі хлопцям, які боронять східні кордони України. На більш ніж 200 сторінок книги авторка зібрала спогади про поїздки, підтримку бійців та волонтерський почин. Каже, згадала всіх, хто долучився до доброї справи. Сподівається, своєю книгою надихне оточуючих на волонтерство. Щоб ця книга була мотиваційною, щоб вона, коли хтось подивиться і подумає, а чого ж я сидів всі ці роки і нічого не робив, а може і мені потрібно щось робити. Учасниця Революції Гідності у Дніпрі та в Києві – одна з ініціаторок створення громадської організації «Патріотичне об'єднання «Оріяна». Надія Таршин – серед тих, хто підтримував на передовій Миколу Плахтіна. Військовослужбовець каже, завдяки турботі таких небайдужих знаходив сили боронити рідну землю. Це їжа, це ковбаса, сало, цукерки, чай, кава, цигарки. Це оце саме основне. Носки, рукавички, шапки. Оце ну, саме основне, що потрібно, в принципі, на теперішній момент в армії. Географія волонтерської місії пані Надії – десятки населених пунктів у зоні операції об'єднаних сил. Серед них – Новотошківка, Золоте, Верхньоторецьк, Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка, Новотроїцьке. Ми ж ради чогось це все розпочинали, значить і повинно бути, і будемо підтримувати. Будемо підтримувати, скільки наших сил вистачить. На презентації книги захисники, однодумці та ті, кого своєю працею заразила Надія Таршин. Кажуть, не могли стояти обабіч, коли у змозі допомогти. Це десь якийсь поклик серця і так далі. Це коли ти ну, не можеш цього не робити. Тут навіть ну, немає такого моменту, треба, не треба, хочеться, не хочеться. Ну, людина відчуває якусь необхідність допомогти. У Слобожанській територіальній громаді підтримують та заохочують волонтерські ініціативи. Це дуже важливо для громади, коли є такі люди, які можуть дійсно згуртовувати людей для таких вчинків, для допомоги нашим хлопцям на передових. Гості вечора поклали квіти до меморіалу пам'яті і згадали синів та доньок України, подвиг яких навічно залишиться у пам'яті нашого народу. Серед них і 5 земляків Слобожанської громади.
Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, побачимось у наступному випуску новин.